Привіт усім в теплих шкарпетках та пухнастих наушниках. Час підбити підсумки за тиждень. Наприкінці року багато музикантів встигли обзавестися титулами, званнями та статусними місцями у чартах. І саме цього тижня було оголошено багато таких результатів. З вами Марішка Грін та Total News. Отже, журнал Clash визначив 40 кращих альбомів 2012. Мадонну назвали кращим гастролером року, а Coldplay зареєструвалися в ВКонтакті. Британське музичне видання, яке спеціалізується на рок-музиці та хіп-хопі, опублікувало рейтинг найкращих альбомів 2012. До списку увійшло 40 лонгплеїв, які за версією журналу підкорили серця меломанів у цьому році. Варто зазначити, що своєрідний хіт-парад значно відрізняється за змістом від аналогічних рейтингів інших видань. Так, на першому місці несподівано розмістився 68-річний афроамериканський співак Бобі Уомак, точніше його 27-й студійний лонгплей «The Bravest Man in the Universe», що став першим з 2000 року. На другому місці альбом, який удостоївся престижної нагороди Mercury Prize – LTJ and Awesome Wave. Трійку лідерів завершує Frank Ocean – Channel Orange. Музикант став воістину рекордсменом 2012 з перебування у всіляких рейтингах. Ми часто чуємо від іноземців, що українці та росіяни рідко посміхаються, а особливо люди, що живуть у великих містах. Ми не помічаємо цього, але в порівнянні з іншими східними та західними країнами це так. Невже ми грубі, нечемні та невиховані? Каша Сальцова має свою точку зору на дану проблематику. Українці не посміхаються через холод, побоюються, що тріснуть губи. Деякі люди лише мріють про великі звершення, а інші не сплять і роблять їх, ділиться з нами репер та продюсер Timbaland. Дійсно, легко сидіти біля телевізора і критикувати. Спробуй зроби сам. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ха, будьте собою, усі інші вже зайняті. Золоті слова Оскара Уайльда, які процитував у своєму твіттері репер LL Cool J. Минулої суботи Леді Гага виступила на концерті Rolling Stones, заспівавши разом з Міком Джаггером пісню «Gimme Shelter». Після виступу на своїй сторінці у Фейсбуці Леді Гага написала, що завжди хотіла мати машину часу, щоб переноситися в 73-й рік, де було би пиво і рокерський гурт. І тепер її мрія збулася. Чи мріяв 69-річний соліст Rolling Stones співати з такою епатажною співачкою – невідомо, але шоу явно вдалося. Епатна Гага виступала у смугастому оксамитовому комбінезоні, вправно стрибаючи перед Джаггером. Утім, більшості глядачів здалося, що він виглядав жахливо і зовсім не підходив для фігури Леді Гаги. Як воно, переконайтеся самі на YouTube. У популярній соціальній мережі на одного зіркового користувача стало більше. Наслідуючи приклад Енріке Іглесіаса та Шакіри, офіційне співтовариство Coldplay створило свою сторінку ВКонтакті. Хлопці написали вітання російською мовою. Привіт і ласкаво просимо на офіційну сторінку Coldplay ВКонтакті. Тут ми будемо публікувати всі останні новини, відеозаписи та інформацію про гурт, тому, будь ласка, підписуйтесь. На сьогодні більше 2000 або, можливо, навіть і більше підписалися на акаунт британського гурту. Останнім часом закордонні зірки все частіше реєструються в російській соціальній мережі. Наприклад, зовсім нещодавно завели свою сторінку Софі, Елікс Бекстер та гурт The Prodigy. У рубриці «Старборд» ми стежимо за головним чартом «Білборд». У головному чарті «Зміни» Ріану посунув молодий американський співак і продюсер, а також володар премії Гремі Бруно Марс. Отже, у «Білборд Hot 100» «Locked Out of Heaven» від Бруно Марс. Тейлор Свіфт повертає собі позиції з альбомом «Red», а Аліша Кіз зникає далеко за обрії. Ріана перекочувала до чарту R&B Songs. Якщо Hot 100 тимчасово зайнятий Бруно Марсом, це не причина лити сльози. Хіба ж тут діамантові? Ріана – Diamonds. Неоднозначна реакція публіки на нещодавні гастролі Мадонни не завадила MDNA Tour стати найприбутковішим туром року за версією Billboard. За даними видання, гастролі на підтримку нового диска співачки MDNA принесли близько $228 мільйона. До речі, це на 30 мільйонів більше, ніж зібрав концертний тур Брюса Спрінгстіна. Незважаючи на відсутність аншлагів на своїх шоу, Мадонні все ж вдалося випередити Роджера Уотерса, Coldplay, а також свою найближчу конкурентку Леді Гагу, яка посіла 6-ту позицію в списку. До топ-20 десятки найприбутковіших концертних турів також увійшли гастролі Ван Хален, Джей-Зі та Кені Уест, Ред Хот Чілі Пепперс, Нікельбек, Елтона Джона та багатьох інших. 2 лютого в Києві відбудеться унікальна подія для всіх шанувальників бейз музики в Україні. 10-й ювілейний фестиваль «Ідеологія» відгримить у нічному клубі «Стереоплаза». Те, про що мріяли багато меломанів. Головна поп-героїня цього року Лана Дель Рей виступить у Палаці Україна 10 червня 2013-го. Крім концерту в Києві, підтверджені виступи в Санкт-Петербурзі та Москві.
Beyoncé уклала солідний рекламний контракт з гігантом харчової промисловості Pepsi. Цим самим вона перевершила рекорд 20-річної давності, встановлений Майклом Джексоном. Поп-діва і раніше з'являлася в рекламі Pepsi, але тепер стане обличчям бренду на постійній основі за винагороду в сумі 50 мільйонів доларів. Нагадаємо, що першою зіркою ендорсером Pepsi з мільйонним контрактом став Майкл Джексон. 5 мільйонів доларів – така була вартість укладеного королем поп-музики промо-контракту в 83-му році. У 1986-му контракт був переукладено вже на 15 мільйонів доларів. Партнерство музиканта з Pepsi протривало 10 років. За деякими оцінками, Джексон заробив для компанії 500 мільйонів доларів. Повертаючись до Beyoncé, зазначимо, що співачка на даний час працює над новим сольним альбомом, випустити який планує у 2013-му. Залишайтеся живими та музичними. Це були Total News та Грінка.